Царі звірів на пенсії у реабілітаційному центрі для диких тварин у Запоріжжі з'явилися нові вихованці. Туди привезли 6 циркових левів. Їхні виступи на аренах нещодавно заборонили, як живуть хижаки. Бачив Сергій Бордюжа. Це відео одного з останніх виступів дресирувальника Олексія Пінко у цирку. Відсьогодні він безробітний. На арені з 6 хижаками Олексій працював майже 15 років. Каже, брав їх ще дитинчатами. Вот это Рем у меня тоже талантливый очень. Это вот два просто суперталантливые льва тоже. Рем, Боніфацій у меня. Они очень контактные у нас, вот как видите. Тепер дресирувальник привіз левів до Васильівського реабілітаційного центру для диких тварин. Я почав звертатися в усі зоопарки, тобто, ну, как бы постепенно возрастних животних, старичків, вже їх как бы відправляти на пенсію. Нікуди їх відправляти. Наразі в реабілітаційному центрі мешкає понад півсотні хижаків. Серед них вже є 15 левів. Тож знайдеться місце іще для 6. Як тільки дозволяють погодні умови, у цих парней начинается строительство их личного большого павильона на несколько сотен квадратных метров со всей инфраструктурой. Обещают працевлаштувати тут и безробітного дресирувальника. Его опыт будет необходим, я думаю, не только в работе с этими животными, но и большое количество личных знаний этого человека поможет нам общаться с теми животными, которые в дальнейшем к нам приедут. Не виключаю, що згодом доведеться прихистити і інших циркових тварин. Двері зооцентру відчинені для туристів щодня. Побачити звірів може кожен охочий. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запорізька область.